Вітаю вас. Одною з основних подій був приїзд президента України на Львівщину. Власне, з нього хочу і почати нашу розмову. Звичайно, що приїзд президента на Львівщину – це є можливість. Але надзвичайно приємно, що, напевно, ключове питання, яке сьогодні є найважливіше в грудні місяці – це День Збройних Сил України. Президент України, Верховний Головнокомандувач, вітав військовослужбовців саме на Львівщині. І навіть справа не в тому, що хамери, які були передані Збройним силам України, нагородження найкращих, які відбулися, вони ж можуть бути в будь-якому регіоні України. Те, що це відбулося саме на Львівщині, це є вдячність і тим, на превеликий жаль, уже 280 хлопцям, які повернулися героями. Це вдячність тим більше як 11 тисячам чоловіків, які пройшли війну, які зміцнили, укріпили нашу державу, і тим ще десяткам тисяч, які сьогодні знаходяться на передовій, для того, щоб ми тут, на Львівщині, мали можливість спокійно жити. І велика гордість, що президент відзначав День Збройних Сил України саме тут, у нас, на Львівщині. Ну і, звичайно, охорона здоров'я. Мені дуже приємно, що можна сьогодні вже на 99% сказати, що кошти, які вкрав Янукович і які повернуті президентом, генеральним прокурором Луценком, вони сьогодні будуть працювати на сільську медицину. Бо надзвичайно важливо, щоб людина мала можливість звернутися до лікаря, не їдучи до Львова, не їдучи в якесь інше місце, а безпосередньо тут. І сьогодні ми вже чітко розуміємо, що декілька десятків новозбудованих фельдшерсько-акушерських пунктів будуть тут, на Львівщині, вже в 2018 році. Президент надзвичайно гостро говорив про те, що сьогодні українських лікарів переманюють за кордон. Президент говорив про те, що якщо вчителям ми зуміли підняти заробітну плату і в 17-му році, і на 25% буде піднята заробітна плата у 18-му році, то лікар сьогодні потребує і додаткової заробітної плати, ну і, звичайно, ліки. Вартість ліків – це є сьогодні, напевно, одна із найбільших бід для людей старшого віку. Я сьогодні звертаюся до тих людей, які слухають, які чують, тому що програма по таке мудре слово реімбурсація або по простому це відшкодування частини вартості ліків, вона діє вже впродовж року. І дуже багато людей не звертаються з тим, щоб їм повернути частину грошей за ті ліки, які вони придбають. Я би дуже просив, щоб люди знали, що сьогодні держава не може оплатити за все лікування. Воно є надзвичайно дорого. В лікарнях, на превеликий жаль, медикаментів не вистачає, і більшість, якщо не все, люди закуповують в аптечних пунктах. Але зверніть, будь ласка, увагу, наступного року кількість препаратів, по яких буде відшкодовуватися вартість, вона ще збільшиться. А ми сьогодні на Львівщині маємо кошти по цій програмі і не використовуємо їх повністю. І я думаю, що це в першу чергу із-за того, що люди не знають, що можна частково за ліки отримати гроші від держави. І президент на цьому по-особливому наголошував. Які перспективи має львівський електробус? Ну, як мінімум, глава держави, як і урядовці, знають, що Львів може зробити таку якісну річ. І я переконаний, що оця біда, яка сьогодні є у Львові з транспортним сполученням, оця неможливість міської влади врегулювати транспортне сполучення, ну, вона має вирішення не десь віртуально. Тут, у нас, у Львові, на електроні люди зробили абсолютно сучасну модель. Тільки бери і купляй, і допомагай людям, щоб вони корисно були. Тому я переконаний, що місто зобов'язане купити львівський електробус. Коли відбувалася сесія, ветерани військової служби пікетували. Ви мали з ними розмову. До чого домовились? Під час сесії я так переміщувався
по території, тому що підходили працівники перинатального центру, підходили бійці АТО, підходили ветерани, військовослужбовці. Я постарався до кожної групи людей підійти, тому що, ну, якщо люди приходять, значить, у них є проблеми. І не треба ховатися від людей. Треба піти, якщо можна допомогти, постаратись допомогти. Якщо не можна допомогти, то або стукати разом у Київ, або сказати чесно людям, що це сьогодні нереально. Сесія обласної ради прийняла обласні програми, і серед них дуже важливий документ – це стратегія розвитку гірських районів Львівщини. Я думаю, що ми можемо похвалитися і чесно людям дивитися в очі, тому що перший раз за всі 26 років незалежності України ми приймаємо програми на 2018 рік ще за місяць до початку року. І тут, направду, велика вдячність депутатам обласної ради, вдячність тим людям, які долучилися до розробки програм. Ми чітко розуміємо, що ми будемо робити в 2018 році. Ремонт доріг, будівництво, реконструкція шкіл, будівництво садочків, відкриття нових підприємств, закупівля обладнання для медичних установ, розвиток туризму, розвиток, відповідно, наших гірських територій. І так по кожному напрямку ми сьогодні чітко можемо сказати – там, в цих селах, уже буде завершено питання газопроводу, в переліку сіл буде завершено питання водопостачання, бо подекуди в Кирницях просто вода пропала. Тобто ми чітко розуміємо і знаємо, що ми будемо робити в 2018 році. Спортивні майданчики, тренажерні зали, ну і багато-багато інших позитивних речей. Підприємці вимагають припинити блокування податкових накладних. Чи можете їм чимось допомогти? Я ставив це питання перед президентом України, і дуже добре, що підприємці не просто мовчать, а підприємці ставлять і публічно просять звернути увагу на ці всі речі. Я знаю, що президент мав після цього розмову із міністром фінансів, власне, який повинен спонукати до вирішення, до розрегулювання цієї проблематики. Ну і якщо це питання не буде вирішено, я знову буду звертатись до глави держави. Маємо черговий виклик, небезпечну нову гру, яка з'явилася в мережі, яка чомусь захоплює наших дітей, називається «Червона сова». Я думаю, що ці всі речі, синій кит, червона сова, це все для того, щоб руйнувати нас як націю, руйнувати нас як народ. Немає іншого способу протистояти цьому, як міцна, сильна українська родина. Я дуже прошу бабусів і дідусів, які, можливо, ну, не так уже добре знаються на комп'ютерних технологіях, але я вас дуже прошу, подивіться, будь ласка, щоб ваші онучки більше уваги звертали до книжки, щоб ваші онучки більше уваги звертали до ігор на свіжому повітрі. Ну і звичайно, що якщо ми привчимо наших діточок працювати з маличку, то ми тоді отримаємо добрих людей. Я звертаюся до батьків, яким так само, напевно, як і мені, завжди не вистачає часу, щоб подивитися, а чим же займаються наші дітки, а що ж вони роблять. Якщо ми не будемо приділяти увагу дітям, ми дуже категорично ставимо питання перед школою. Освіта, освіта і ще раз освіта. Але, шановні батьки, будьте добрі. За наших дітей ніхто не подбає, окрім нас з вами. І обов'язково, якщо є тільки така перша можливість, як би не втомлені ми приходили з роботи, давайте все-таки звернемо увагу. Тому що ці сині кити, червоні сови, вони просто можуть зруйнувати наших діточок. Я прошу вас, зверніть на це обов'язково увагу. Почалася вже підготовка до новорічних свят, з'являються уже базари, де продають ялинки. Чи всі заходи вжиті, щоб убезпечити цих зелених красунь від недобропорядних і недоброчесних людей? Ну, мені приємно, що кожного року браконьєрство стає все менше. І я не знаю, хто придумав, але мені дуже сподобався цей соціальний ролик, коли бідний зайчик не має де заховатися, тому що зрубали його ялинку. І воно має і в наших
Є багато різних способів, як це зробити. Але наші лісівники і вирощують багато ялинок для того, щоб їх продавати, для того, щоб отримувати для наших господарств прибуток. Тому браконьєри, якщо комусь в голову таке зайде, вони будуть притягнуті до відповідальності. А якщо хтось хоче потішити нашу родину живою, гарною ялинкою, то це треба купити тільки у встановленому місці, обов'язково подивитися, щоб на ній був чіп. Тоді 100% ці гроші не підуть комусь в кишеню, а підуть на користь загальній справі і на справу відродження лісу. Які події очікуємо наступного тижня? Наступного тижня ми хочемо попрацювати над бюджетом області, і 21 числа я переконаний, що ми спільно з депутатським корпусом повинні прийняти найголовніший фінансовий документ Львівської області 2018 року. І сьогодні дуже важливо ті програми, про які я говорив, перетворити в реальні кошти. І це буде такою доброю запорукою того, що у 2018 році ми знову будемо будувати дороги, ми будемо ремонтувати школи, ми будемо оживляти роботу в наших народних домах. І що саме основне, щоб наші люди мали комфорт і статок.